Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні хочу з вами поговорити про реалії життя та роботи Чехії у 2024 році, січень місяць, який вже добігає кінця, але перед тим, як розпочати, хотів би вас попросити трішечки зовсім задонатити. Збираємо для 92-ї та 18-ї бригади. Там збір йде на 300 тисяч гривень, наша доля 10 тисяч гривень, зібрано вже 3,5 тисячі, ще трішки зовсім залишилося зібрати грошей. І збір закриваємо, передаємо гроші хлопцям. Тож, будь ласка, хто має змогу, долучіться. Банка, посилання під відео. 10, 20, 50 гривень грають дуже велику роль. Якщо там 100 чоловік закине по тих же 50 гривень, 5 тисяч маємо в банці до тих 3,5, що там вже є, і вже майже закритий збір. Тож, будь ласка, долучіться, хто має змогу. Тож, реалії життя в Чехії, січень 24. Що цікавого почалося в січні? Це, як, мабуть, всі вже здогадалися, особливо ті, хто знаходиться зараз в Чехії, це реєстрація на продовження віз захисту для біженців з України. Почав робити сайт, перші дні там було все дуже погано, не працювало, я також перевіряв це все, там ліг сайт буквально за пару годин, переносили реєстрацію, але потихеньку розчехлився, можна так сказати, сайт цей, і вже все працює, все, реєстрація відбувається на березень, на квітень, на різні інші дати, реєструйтеся. Тут, в принципі, ніяких проблем немає. Я думаю, вже багато хто зареєструвався. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб підтвердити мої слова. Якщо в когось щось не виходить, то також пишіть. Це також важливо для того, щоб багато людей знало і розуміло, що і як. Є такий нюанс, він, в принципі, і був і раніше, ще й в минулому році. Зареєструватися з України неможливо. Ну, як неможливо? Неможливо, тому що інтернет, який ви використовуєте, до речі, і в Чехії також, якщо ви використовуєте мобільний роумінг, то сайт може не працювати в Чехії тут. От, мобільний роумінг мається на увазі операторів Київстар, Лайф, ну, тобто українських операторів. От, якщо ж ви використовуєте чеського оператора або чеського провайдера вдома, там інтернет, Wi-Fi і так далі, то взагалі проблем не може бути. Як ще можливо зареєструватися з України, якщо ви перебуваєте зараз по візі тимчасового захисту і не маєте можливості приїхати зареєструватися, то це треба просити когось, хто знаходиться тут в Чехії, і реєструватися на продовження. Але ж не забувайте, що треба буде потім з'явитися, приїхати сюди, в Чехію, і вклеїти цю візу. При цьому ж треба буде мати або договір оренди від вашого власника квартири, якщо ви там її знімаєте дійсно, або доклад у заїждженні обітування з завіреним підписом цього власника, ну, цієї квартири, чи де ви там знімаєте квартиру, орендуєте, чи проживаєте десь там у когось. Тобто цей документ обов'язково потрібен для вклейки цієї наклейки про продовження візи тимчасового захисту до березня 2025 року. Це дуже важливо. Наступна новина – це робочі карти. Почали видавати робочі карти в посольствах та консульствах Чехії в Україні. Про цю новину я повідомляв в окремому відео. Є 12 тисяч міст на рік, вмісто 40 тисяч, як було раніше. Ну, всі розумієте, чому це так, тому що не всі категорії громадян України можуть виїжджати по програмі «Кваліфікований робітник». Це ви все прекрасно без мене розумієте, але зараз не про це хочу поговорити. Хочу поговорити про те, що роботодавці, не всі, звичайно, є роботодавці, які працюють по цій програмі, а є роботодавці, які не хочуть просто працювати з цією програмою. І тут, в принципі, їх можна зрозуміти, тому що все дуже просто. Зараз ринок Чехії перенасичений біженцями з України. Це кваліфікована робоча сила, та ж сама, як і кваліфікований робітник, але не треба заморачуватися. Ну, друзі, це, в принципі, я думаю, кожен розуміє, чому не треба заморачуватися. Тому що кожен біженець має вільний доступ до ринку праці. І його можна звільнити, можна так сказати, одним днем. Якщо ж це кваліфікований робітник, то тут не так все просто, там треба домовлятися. Ну, по-перше, треба його сюди привезти, цю людину. Треба зробити дуже багато
рухів для того, щоб цю людину сюди привезти, забезпечити житлом, забезпечити всіма необхідними документами. Це також час. Не забувайте, що оформлення робочої карти це мінімум півроку, тому що треба подати запит на посольство або консульство в Україну. Ця людина повинна туди приїхати, податися. Якщо все добре, то можливо і швидко все це відбудеться. Якщо не добре, то потім довозити все це час, гроші і так далі. А тому підприємству, тому роботодавцю, який потребує цю людину зараз. Ну, буквально хай там через місяць, через два, він не може так довго чекати, тому що вся ця тяганина з цими документами йому не цікава. І тому використовують і беруть тих людей, які вже знаходяться тут, в Чехії, тобто біженці з вільним доступом до ринку праці. В цьому випадку вигідніші абсолютно біженці. Звичайно, в Чехії і зараз є роботодавці, яким цікаво працювати надовго з тими людьми, які приїжджають по режиму кваліфікований робітник. Але також є одна доля такої правди, гіркої правди, як себе зарекомендували деякі біженці. І в цьому є проблема дуже велика, тому що багато людей, які приходили працювати. Звичайно, тут можна, якби знаєте, дуже багато розводити різні демагогії з плану того, хто крайній, хто винуватий, хто не винуватий. Але були, звичайно, багато ситуацій, яких я чув, і з якими я також стикався, що люди знаходили, наприклад, іншу роботу, інші вигідніші умови, і просто тікали. Тікали з однієї роботи на іншу. Були такі випадки, що та робота не відповідала тим умовам, які їм обіцяли, і вони просилися повернутися обратно, але тут уже роботодавець був на них якби трошки насраний, як кажуть чехи, тому що ну, він їх кинув, розумієте? Тобто я хочу так би мовити, нікого не образити, але так не повинно відбуватися, так не повинно робитися. Ну, тому що по режиму кваліфікований робітник так звільнятися просто одним днем або просто тікати неможливо. Просто неможливо, розумієте? Тому що треба йти в поліцію, подавати запити на продовження, на зміну роботодавця і так далі. Ну, біженець приїхав, я розумію, чесно, розумію біженців в плані того, що є якісь вигідніші умови, але треба робити по-людськи, треба домовлятися з роботодавцем, що так і так, ми знайшли роботу, ми відпрацюємо там 2 тижні і підемо до іншого роботодавця. Тим паче, коли забезпечується, наприклад, людина безкоштовним житлом, гідними умовами, тобто все нормально, абсолютно виплачується, соціалки, здравотки, жодних проблем в цьому немає. Да, знайшли, можливо, десь там вищі зарплати, наприклад, там, якщо були там на 135 корунах, а знайшли за 150 корун. Ну, питань нема. Добре, переходьте на ту роботу, їдьте, але не втіхаря, будь ласка, не треба так робити, тому що ви цим самим ставите таке клеймо на тих українцях, які в майбутньому хочуть сюди приїхати, і вже до того роботодавця вони не потраплять, розумієте? Тому що роботодавець той вже не буде хотіти цих українців, тому що він скаже, да нафіг воно мені треба, таким морочиться, я для них роблю все, там, домовляюся, їздю, катаюся і так далі. А вони так себе ведуть. Ну, це не по-людськи, розумієте? І я думаю, якщо б кожний сам стикнувся з цією ситуацією, він би так же само про це думав. Тому в цьому питанні цим роботодавцям вже не цікаво, так би мовити, з однієї сторони надавати всі умови, які потрібні для нормального існування, працювати, жити і так далі. Але ну, деякі українці, тому що зараз ми говоримо про візу тимчасового захисту, ведуть себе таким чином. Тож, друзі, тут, будь ласка, на це звертайте увагу. Також вигідніші на даний момент для роботодавців агентства праці. Чому? Ну, це можна також просто все зрозуміти, тому що агентства морочаться з цими людьми, звільняють, набирають і так далі. Роботодавцю, прямому роботодавцю, не треба заморачуватися з цим пошуком, не треба подавати ці запити, не треба слідкувати ці реєстри, не треба писати, дзвонити в посольство, консульство, ну що там, коли моя людина там приїде. Щоб посольство, консульство дзвонили цій людині і питалося, ну що ви, коли ви там приїдете. Тобто це все коло замкнуте, йому не потрібно, йому
потрібно те, що прийшла людина, відпрацювала, зробили план, зробили норми і все. Тому агентство в цьому плані вигідніше. І поки триває війна в Україні, на жаль, ця ситуація буде зараз вигідною для всіх сторін, для роботодавців, можливо, звичайно, не для всіх людей, які шукають працю, це, можливо, буде вигідно, але ситуація залишається поки що незмінною. Звичайно, ви можете напряму знайти роботу собі, але ну, тут треба потратити трошки більше енергії, трошки більше такої, знаєте, завзятості, щоб знайти цю роботу, щоб вас ще взяли надовго, тому що також роботодавці розуміють все прекрасно. Хтось може продовжити візу, хтось не може продовжити візу, потім якась ситуація станеться, зірвалися, поїхали додому в Україну і так далі. Тому вони себе перестраховуються і беруть всю відповідальність з агентств. Тому агентства за це все відповідають. Також один момент, про який хотів вас попередити. Зараз уже на сторінках інтернету, в фейсбуках з'являються різні оголошення по типу переходу на робочу карту для віз біженства, віз захисту і так далі. Друзі, я нічого не хочу сказати, але я хочу вас попередити, щоб ви не наражалися на небезпеку для себе. В якому плані? Ну, в першу чергу, в грошовому еквіваленті, тому що за це просяться дуже великі гроші, немаленькі, і обіцяють такі, ну, знаєте, нереально швидкі умови, отримання робочої карти, тут прямо на місці і так далі. Дивіться, будь ласка, уважно, тому що може бути багато шахраїв з цього приводу. Тож, це все на вас, на вашій відповідальності. Потім піти комусь щось довести, вас не вийде просто, розумієте? Тому що, ну, по-перше, цього офіційно немає. Переходу з візи тимчасового захисту на робочу карту в Чехії немає. Ця інформація є на сайті консульства та посольства, я про це також говорив, як це все можливо зробити. Для тих, хто в Чехії, це зробити зараз нереально практично. Але багато людей в фейсбуках, в інстаграмах вже починають пропонувати перехід для людей, які живуть тут в Чехії, які мають візи тимчасового захисту, на перехід на робочу карту. Ну, дивіться, це все на вас. Я тільки попереджаю, щоб ви просто потім не втратили свої кошти. І наостанок хотів би сказати пару слів для тих людей, які збираються сюди приїжджати в Чехію по візам тимчасового захисту, можливо, по робочим картам і так далі. Друзі, я вам хочу сказати, що тут золотих гір не буде, розумієте? І ми їх також не отримували. Якщо ви там думаєте, що ми тут якось живемо прям дуже шикарно, класно, нічого не робимо і в нас падають гроші з неба, ну це дуже велика помилка. Хтось відразу хоче отримувати по 200 крон на годину. Так, звичайно, є такі вакансії по 200, і по 250, і по 300, але це спеціалісти. Якщо ви приїжджаєте на звичайний завод або склад оператором, без досвіду, без знання мови і таке подібне, то ну, не буде таких зарплат, розумієте? Звичайна стандартна норма тут йде, це в середньому близько 1000 євро на місяць. І з цієї 1000 євро ви будете сплачувати житло, ви будете сплачувати їжу. Люди питають, так а що ж залишається? Друзі, так а що залишається в Україні? Так же само, розумієте? Коли ви отримуєте зарплату і платите з цієї зарплати кошти, ну що у вас залишається? Тут так же само, нічого іншого тут немає. Звичайно, вигідно, коли ви працюєте вдвох. Звичайно, вигідно, коли у вас вже дорослі діти. Тому що ну, діти вже мають 17, 18, 16 навіть років, можуть йти на бригади, на фушки, працювати, наприклад, в тому ж Макдональдсі, чи в ще якихось там магазинах розкладати якісь там продукти і так далі. Багато варіантів, особливо як в великих містах тут знаходиться. От, тож вже ці діти можуть забезпечувати себе самі практично, звичайно, там з вашою допомогою, за житло і так далі. Але ну, ви повинні також розуміти, тому що дуже багато людей мені пише, от я в Україні, я хочу приїхати, я нічого не вмію, нічого не знаю, але зарплата мала. Зарплата, наприклад, 135-150 крон на годину. Блін, ну я розумію, ми починали із 105 корун, розумієте? 105 корун 2018 рік на годину. І нас це влаштовувало.
Тому що, ще раз скажу, я розумію, там зараз не ті умови, як були тоді, в плані виїзду з України, в плані війни і всього іншого. Але якщо порівнювати 2018 рік 105 корун на годину, і в Україні я отримував 11 гривень на годину. 105 корун на той момент це було 120 гривень. То різниця велика. Продукти плюс-мінус коштували однаково. І продукти зараз, я вам скажу чесно, за ці 5 років, так, звичайно, подорожчали. Є інфляція, є інші суми, але вони плюс-мінус однакові, розумієте? Якщо тут користуватися грамотно, різними акціями, звичайно, економити, то, в принципі, тут можна нормально себе почувати. І це можуть довести дуже багато людей, які тут вже живуть, ну, більше 3 років, це точно. Так, звичайно, є такі, що не пристосувалися до цього всього і ниють, можна сказати, що все погано, все хреново, тут Чехія для життя. Я не буду казати, що Чехія тут для заробітків, звичайно. Але в кожній країні також потрібно працювати. Не буде такої халяви, що ви приїдете, нічого не будете робити, а вам за це будуть давати гроші і казатимуть, ось вам, будь ласка, на відпустку, ось вам, будь ласка, ще з'їздіть в Україну, метніться туди-назад, ось вам ще. Не буде того. Зараз все спрямовується на те, щоб люди йшли і працювали. І тому зараз прикладом є Німеччина, яка зараз подивилася на Чехію і Польщу, де біженці майже 50% приїжджих працюють, а у них тільки 20. І вони задають питання, а чого так, чого в нас не працюють, а сидять на цих гуманітарних давках, а там працюють, розумієте? Ну, тут понятно, що можна все це довго дуже розсусолювати, дуже багато розказувати, в кожного буде своя на це все думка. Я не хочу в це все якби сильно вдаватися. Я про те хочу донести вам інформацію, що, ну, для того, щоб ви себе нормально якось почували, тут треба працювати. В будь-якій країні треба працювати. От. І залежить тільки від того, як ви будете працювати, як ви будете ставитися до тієї країни, яка вас прихистила, як ви будете вчити мову. І тільки від того буде або підніматися ваш рівень життя, або залишатися на місці, або погіршуватися. Тут іншого немає. Тож, друзі, ось такі ось реалії січня 2024 року в Чехії. Дякую всім за те, що були з нами. Хто до кінця, тому взагалі респект. Будь ласка, від вас вподобаєчки, від вас підписка на канал, хто цього ще не зробив. Ну, а ми зустрінемося вже в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.